У Дубенському районі в процесі децентралізації планують створити 8 об'єднаних громад. Перша громада Привільненська вже обрала свого голову. Тим часом досі стоїть питання, з ким об'єднається райцентр. Влада Дубна не заперечує і навіть згідна на те, щоб об'єднатися з тими селами, які межують з містом. Місто Дубно не заперечує про об'єднання навколо себе таких сільських громад, як Тараканівська, Рачинська, Івано-Франківська. І завжди в цьому питанні Дубно виступало піонером і йшло на такі речі самі, опережаючи ситуацію для того, щоб дійсно бачити перспективу об'єднаних громад навколо міста Дубно і центру міста Дубно. Місто Дубно ініціює це, ініціювало і буде ініціювати, тому що бачить цього перспективу для громади об'єднаної як такої. Доки у Дубенському районі вирішують, до кого приєднуватись, жителі Бугринської громади вже оцінюють переваги від об'єднання. Перші результати встигли побачити вже за півроку після виборів. Все починається, можна сказати, із бюджету громади, тому що, щоб щось зробити, потрібно заробити кошти. Відповідно до бюджету, перевиконання бюджету за перший квартал маємо переконання свого бюджету. Якщо порівняння з минулорічними бюджетами, то він збільшився, майже в 3 рази збільшився бюджет нашої громади. І це, зокрема, дає поштовхом для того, що можна щось розвивати, щось планувати на 2016 рік. Звісно, не обійшлось без змін назв навчальних, медичних закладів та закладів культури, появи нових робочих місць серед держслужбовців. Окрім цього, держава виділила 1 мільярд гривень допомоги об'єднаним громадам. Свою частку отримає і Бугринська громада, яка вже знає, на що спрямувати кошти. Першочергові об'єкти у нашій громаді. Це, зокрема, будуть і наші навчальні заклади, це заміна котлів на твердотопливні, це створення, придбання техніки для створення комунальної служби, тому що це важливе питання в нашій великій громаді. От, та багато іншого, це вуличне світло, і не забуваємо про села, які, можна сказати, об'єдналися, невеличкі села. Це в першу чергу для їх потрібно налагодити десь їм і дороги покращити, і транспортне сполучення. Такі ж переваги очікують і на інші об'єднані територіальні громади. Втім, нині на Рівненщині із майже 50 запланованих створили лише 8. Наталка Гусарук, Олег Тарасович. Новини Рівного.